Money & Co. Італійський бренд, який ви любите і ми любимо за те, що, по-перше, базові моделі. Друге, тут дуже класний склад. Тут скрізь йдуть натуральні... Є шерсть. В описі ви побачите, з якого матеріалу вони зроблені. Далі, подивіться на це плаття, воно класнюче. І у нас такий цупкий трикотаж. Не тоненький, що, знаєте, як кажуть, що навіть білизна просвічується. А такий цупкий, це така осінь, зима, базове плаття і шикарні кольори. Рожевий, беж, синій, білий, оливка та чорний. Мінімальне замовлення 6 одиниць і 2 розміри буде SM та LXL. Не кошлатяться, не втрачають форму після прання, не втрачають колір після прання. Ідеальний варіант для вашого успішного бізнесу.